Компетентними на сьогоднішній день мають бути і вчителі, і учні. Таким є основні завдання освіти у 21 столітті. Про це говорила директор школи, заслужений вчитель України Любов Одверко. Вона зазначила, що приймати такий виховний захід є престижно для будь-якої із шкіл міста. У навчально-виховному комплексі номер 10 заступники директорів мали нагоду відвідати уроки математики та англійської мови. Очільниця навчального закладу каже, що її вчителі творчо підходять до занять. Тема нашого семінару – нові підходи до навчання та виховання учнів як запорука компетентності вчителя та учня. І дійсно можна прислідкувати, тому що наш навчально-виховний комплекс, він включає в себе дітей, починаючи від ясельної групи, закінчуючи 9 класом. В принципі, ще цікава сьогодні така ізюминка, що наші учні самі готували комп'ютерні програми, і всі заступники будуть мати можливість переглянути ці програми, які власноручно діти підготували. Підтримую свого колегу і директор інформаційно-методичного центру управління освіти Коломийської міської ради Уляна Волощук. Вона зазначила, що 10-та школа на сьогоднішній день є однією з кращих у місті за рівнем оснащення та рівнем знань. А нещодавно досягнення НВК оцінили і на державному рівні. Заклад став один із кращих в Україні. Школа сьогодні нам розкриє ті нові форми і методи роботи, які сприяють розвитку компетентного учня. А саме це є інформаційно-комунікаційні технології, які ми сьогодні бачимо в ході відкритих уроків. Це є проєктне навчання, це є ситуація успіху, це є створення успішного навчання. І сьогодні ми це побачимо в ході сьогоднішнього семінару. У дошкільному закладі комплексу заступники мали нагоду побачити відкритий урок англійської мови. Його також проводять нетрадиційно. Помічницею викладача на занятті є учениця класу. Вона опитує та виставляє оцінки однокласникам. Найменші дітлахи продемонстрували танцювальні рухи. А майбутні школярі представили виставу «Пан Коцький». Діти принесли хвилини радості викладачам. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подіянтика».